23 січня своє 90-річчя відзначив почесний патріарх Православної церкви України Філарет, людина, яка значну частину свого життя присвятила Служінню Божому. З ювілеєм Філарета привітав президент Петро Порошенко. Дорогі друзі, рівно 90 років тому на українській Донеччині в селі з символічною назвою Благодатне у шахтарській родині прийшов на цей світ хлопець Михайло Денісенка. Йому випало пережити і голодомор і лихоліття Другої світової, з якою не повернувся батько. Прийнявши чернечий постриг у 21 рік, ви, ваше святосте, все своє довге життя присвятили Служінню церкві. Відстоювали право вірити в Бога в часи войовничого атеїзму. Стали першим українцем, який посів. Київський престол за майже 150 років під час привітання глава держави наголосив, що саме Філарет зробив перші кроки до отримання автокефалії, коли більшість цієї потреби не усвідомлювали. А також висловив велику пошану та вдячність патріарху. Бажаю вам, істинно народному українському патріархові і героєві України, міцного здоров'я, радості і Божої ласки на многії і благі літа. Слава патріарху Філарету і слава Україні!